Мистецтво чи вандалізм? Щодня дніпрян зустрічають у місті все більше візерунків, картин та пейзажів. Вуличні художники беззупинно приховують кольорами буденність, понукаючи стріт-арт-хантерів гуляти містом і полювати за новими муралами. Усі стінописи різні. Є малюнки, що можуть стати в ряд із шедеврами, натомість інші зовсім не додають Дніпру ані барв, ані позитиву. Тож, як розмежувати красу та варварство, знає наша Анастасія Вільхова. Дніпровське мистецтво давно вийшло за рамки полотна. Роботи малювальників не тільки красуються по всьому місту, але й потрапили під приціл стріт-арт-хантерів. Це такі мисливці на вуличне ремесло. Вони шукають роботи художників на вулицях, фотографують їх та несуть у народ. Марія – одна із перших полювальниць на міський арт. Захоплюватися невеличкими малюнками почала у 2012 році. І за 6 років хобі стало приносити гроші. Зараз Маша не тільки пильнує за стріт-арт-новинками, але й читає лекції, де ділиться з охочими своїми знаннями. Мне всегда были интересны муралы, какие-то рисунки на стенах, надписи. Мне было интересно, что это за люди их делают, что их заставляет их писать, какие мысли за этим стоят. Та не всі стінописці хочуть бути відомими. Є графітчики, які малюють на об'єктах і таким чином наносять шкоду. І аби уникнути відповідальності, ховаються. Але у багатьох авторів є відкриті акаунти в соціальних мережах. Один із відомих місцевих муралістів – Тимур Левін. Він творить під псевдонимом Тімо. Роботи художника прикрашають Дніпро, Кам'янське та Петриківку. Одна з найвідоміших – українка на Сорокозацькій вулиці. Чоловік, який займається іменно стріт-артом, він ніколи не буде рисувати на новому фасаді, в который вложили люди и силы, и деньги, и время. Если это старая стена, испорченная, не приведенная в порядок департаментом ЖКХ, которая просто вот в ужаснейшем состоянии, то я считаю, что эта стена даже нуждается в какой-то не тільки візерунки, але й просвітницький стріт-арт красується на міських вулицях. «Слово на стіні» – унікальний літературний проєкт. Він відтворює цитати з творів дніпровських авторів. І хоча живопис носить повчальний характер, роботи команди «Слова» нерідко закрашують та псують. Люди намагаються боротися, люди чомусь борються з арт-проявами такими. Їм цікавіше гвалтувати цю всю, це все мистецтво, цю всю культуру і замальовувати її, наприклад, наркотичною рекламою. Чи легально малювати на вулицях? Це загальновідомий факт. Весь стріт-арт незаконний. Втім, в місті спеціально створили меморандум, щоб налагодити діалог з художниками, підкреслити цінність міського середовища і визнати вуличне мистецтво його частиною. У нього має бути свобода определена у художника. Тому він може рисувати. Вот согласно этому меморандуму он смотрит, где он хочет нарисовать, не нарушит ли он этот меморандум и все. В любом случае, мурал это не всегда украшает город. Да, тут надо очень грамотно поступить. Дівчинка-переселенка Сфінкс Янгол Супермен. На міських вулицях наразі красуються до сотні муралів. Найвидовищні малюнки наче вітають сонячного гостей набережної. Там з 2017 року на будинках вздовж Дніпра замість напису КПСС живописний стінопис. Мені дуже подобається на Фрунзенському, там дуже красивий мурал. Їх не так-то і багато, але те, що я бачила, там дівчинка, по-моєму, з мороженим. Вона прикольна. Взагалі мурали мені подобаються. Ті, що є от на... Там, здається, на Фабрах, чи як вона називається вулиця, красивий мурал. Я вважаю, що це добре, що вони є. Та найцікавішого, скоріше за все, ви не знайдете на головних вулицях. Тому починайте наново досліджувати власний двір і незнайомі райони, розглядати дахи і ходити таємничими стежками. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».